У столиці сьогодні попрощалися із трьома рятувальниками, які 9 червня трагічно загинули під час ліквідації пожежі. Андрій Тарасенко, Антон Басовський та Максим Гласков опинилися у самому пеклі, коли на території нафтобази почали вибухати резервуари із пальним. Деякий час надзвичайників вважали зниклими безвісті, аж поки їхні тіла таки не відшукали. Хоронили рятувальників у закритих трунах. Велике пожежне братство пробачає в останню путь трьох своїх колег. Віктор показує фотографії підлеглого, із яким пропрацював пліч-о-пліч 2 роки. Того дня він їхав йому на заміну. Все, Андрій Миколаївич Тарасенко. Це якраз навчання на одній з автозаправних станцій міста Києва. Андрію Тарасенку було 32 роки. Іншому загиблому Антону Басовському усього 24. До пожежної частини він потрапив одразу після армії. После школы хотел уже быть пожарным. Ну, почему я так его запомнил? Потому что вот он один единственный ходил на занятия в футболке сборной Украины по футболу. А це останні години життя Максима Гласкова, найстаршого із загиблих. Йому було 38. На нафтобазі вже палає кілька цистерн. Перші вогнеборці, які прибули на гасіння гігантської пожежі, до світанку охолоджували сусідні резервуари. Вранці людей мали змінити, але сталося непоправне. Ємності почали вибухати, і територію нафтобази накрила суцільна хвиля вогню. Надзвичайники знали про ризик, кажуть їхні колеги, але працювати ніхто не відмовлявся. Треба було виграти час для евакуації боєприпасів з військової частини, і треба було виграти час для найближчих ємностей нафтобази КЛО, відкачки найближчих ємностей. До вечора троє рятувальників, які не вийшли на зв'язок, вважалися зниклими безвісти. У рідних жевріла надія, що чоловіки живі. Але коли вогонь дещо вщух, знайшли їхні обгорілі тіла. Тетяні дісталося найважче – повідомити дружині та трирічній дочці одного із загиблих, що тато з роботи більше не повернеться. У них 7 чоловік в маленькій хрущовці, де найбільша кімната 8 метрів. А дівчинки його, Машенька, жена, і Анечка, 3,5 роки, він їх просто боготворив. Тетя Таня, у моєї Ані утренник, вона буде ангелочком. Мені потрібно біле плаття і крилля. І ми іщемо всім отрядам біле плаття і крилля. По закінченню розслідування сім'ям загиблих обіцяють виплатити державну допомогу у розмірі 200 тисяч гривень. І рішенням Київської державної адміністрації сім'ї загиблого, в кого сталася дружина та донька, буде виділена квартира в місті Києві. Але не менше рідні хочуть знати, хто винен у трагедії. Любий подвиг – це недбалість або злочинність когось. То треба спочатку вияснити, як була захищена нафтобаза, як вона будувалась, які засоби пожежогасіння були. В останню путь героїв-вогнеборців проведжали сиреною. Поховали загиблих у Києві та Білій церкві.